Ми це вже проходили. Так про 12-річку говорять освітяни. Вперше європейський стандарт навчання намагались запровадити у 2002 році. За головування у Міносвіті Дмитра Табачника його відмінили, а фактично перенесли один навчальний рік на дошкільну освіту. 11-літнє образування на сьогоднішній день дає в нашій школі тот уровень образования, который требуется и востребован обществом. Поэтому говорить о том, вводить или не вводить, этот вопрос должен пройти обсуждение в учительских коллективах, на конференции, решать вопрос на всех уровнях и принимать уже, как говорится, единое решение. 12-річний цикл планують розділити на початкову, базову та старшу школи. Остання буде профільною. Освітяни до таких новацій відносяться скептично. В міністерстві не вистачає грошей навіть на підручники. Батьки ж вже замислюються, чим світить додатковий рік. Я категорично проти. Во-первых, хочу сказати, що сьогодні 18 років, багато дівчатки у нас вже рожають. Це прийдеться строїти возле школи ще й колясочні. Во-вторых, це лишній рік на плечі батьків. В плане финансового обеспечения детей. Ну и если учиться до 24 лет, учитывая еще и высшее образование, то когда тогда жить? Це особливого значення немає, там на один рік більше, на один рік менше. Єдине, що мені здається, було б краще, якби після 9 класу, от на 10, 11, 12, вже була якась певна спеціалізація, адже до того часу більшість учнів все-таки визначається, по якому вони будуть напрямку йти, по гуманітарному чи по технічному. І мені здається, що ці 3 роки вивчати, наприклад, хімію, фізику для людини, яка абсолютно є гуманітарій, які більше подобається, наприклад, вивчати мови, ну, пуста трата часу. Ми рухаємось в Європу. Так в Кабміні пояснюють запропоновані новації. Та додають, тема 12-річки була вульгаризована колишньою владою. І більше жодного аргументу, чому українським дітям потрібно перебувати в школі на рік більше. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».